Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні на мільярд відсотків буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість. Да, я не втомлююсь повторювати, інших в цій студії і не буває, але і кожного разу кажу, але сьогодні він особливий. І це теж правда, друзі, тому що цю людину ви прекрасно знаєте, але що характерно, ви можете її знати в двох іпостасях, я би так сказав. Ви можете знати як дуже відомого українського науковця, людини, я б сказав, ентузіаста наших антарктичних досліджень. А з іншого боку, ви цю людину можете знати як добровольця, як воїна і як людину, яку дійсно, це дуже велика рідкість, можна назвати словом військовий експерт, тому що більшість того лайнонепотребу, який породив телемарафон і або Ютуб, і вони себе називають військовими експертами, їм би хотілося всім побажати взяти лопату і піти на нуль копати, якщо вони такі розумні. Тут якраз інша ситуація. В общем, все це Євген Дикий. Добрий день, пане Євгене. Вітаю. Щоправда, одразу уточню, що от якраз сам я себе ніколи не називаю і не вважаю військовим експертом. Ну, пардонте, пане Євгене, я вважаю. Я поважаю військових як професію. От як в мене є професія науковець, а в житті довелося, от мені якраз довелося так от на нулі копати собі окопчика. От, тобто, да, в мене є отакий бойовий солдатський досвід, але це не робить мене професійним військовим. На це насправді так само роками вчаться, як от і на мою професію біолога. Тому, ну, я себе не називаю ніколи військовим експертом, я насправді... Але ви ним є. Глибоко цивільна людина, але якій довелося отримати бойовий досвід. Тобто, так всі стало. Ну, от все, прекрасно, слава Богу. На цьому все, так сказати, предварительні ласки заканчуємо, переходимо одразу до першого на фронті, да? Ну, якщо серйозно, да, дійсно, ми сьогодні з паном Євгеном, на цьому жарти закінчуються, вибачте. Хочеться просто підвести підсумки 23-го року. В теорії, я би сказав, що сталося, так подивитися з висоти пташиного польоту на 23-й рік, що сталося, чому так сталося. Mm-hmm. Ну, ясна справа, що відповісти прямо зараз на всі питання не вийде, просто тому, що ми в процесі, але тим не менше. От спробуємо зайнятися тим, що в натівських стандартах називається післяопераційний аналіз. Пане Євгене, прошу. Отже, перше питання, щоб вас, направити на от в чому сенсі. От дивіться, наскільки я зрозумів, я не знаю, я думаю, ви бачили цю публікацію в Die Welt, де Ніко Ланге написав дуже цікаву історію про те, що от по великому рахунку той наступ, який Україна робила в цьому році, він, м'яко кажучи, був не зовсім таким, який уявляв головнокомандувач Збройних сил. Там був дуже великий політичний фактор, це два. А третє, що по великому рахунку, от зараз, ми, і судячи з усього, Зеленський саме це в Америці і пропонував, чому викликав позитивну реакцію. Переходимо до того, що я так розумію, ще рік тому пропонувалося збройним силам. Чи ні? Коротше, що відбулося? Російські, українські? Хочеш, щоб я тут зараз зобразив цю циганку-гадалку, що було, що буде, чим серце успокоїться? Ні, та чому? Давай спробуємо. Це ж було вже. Це жарти жартами. Тепер, якщо серйозно, дійсно дуже важливо нам зараз ці речі проговорити, тому що в нас під кінець року пішли якісь дуже дивні і, на мою думку, абсолютно безпідставні емоції. Ні гойдалки. Так. От для мене почались певні, скажімо, відкриття після того, коли вийшла оця стаття Залужного в The Economist, так, в якій я для себе не побачив жодного нового слова. І всі, хто хоч трошки дотичні до фронту, я мовчу про тих, хто на фронті, але всі, хто хоча б так, як я, трошки до цього дотичні, так, ми там не прочитали для себе нічого нового. Абсолютно. Ми це все знали ще з літа. Так. А для мене було шоком, що виявляється, значна частина людей в тилу абсолютно інакше собі уявляла картину. Так. Що виявляється, ми собі сиділи в своїй, умовно кажучи, атошній бульбі. От, як ми звикли там сидіти з 2014 року. От, а поруч була купа людей, які, для яких стаття Залужного стала холодним душем. А в мене одразу виникло таке саме питання, це ж в якій треба було сидіти теплій ванні, щоб ця стаття стала холодним душем. А виявляється так, виявляється ми, от зараз буду все-таки узагальнювати, в цілому ми, українське тилове суспільство, от фронт виносимо за дужки, але українське тилове суспільство прихитрилось собі налити дуже теплу ванночку цього року. І тепер в кінці року ми вигрібаємо наслідки цього. Але коли ми вигрібаємо ці наслідки, то відповідно маятник понісся в протилежну сторону. До останнього виявляється дуже багато людей. Для мене це було дивним, але факт є факт, що виявляється до пізньої осені, от ледь не до статті Залужного, багато хто всерйоз вважав, що ми ось питимемо каву в Ялті.
А тепер, коли стало зрозуміло, що в цьому році ми вже точно не п'ємо каву в Ялті, раптом пішла повна зрада-зрадонька, все, пропало все, ми програли цю компанію, наступ абсолютно невдалий, ми нічого не добились. Ну, насправді, російський наратив. Я чудово розумію, чому його розганяють в західному медіаполі. Там це робиться абсолютно свідомо. Це частина кампанії інформаційної, яку я б назвав «принуждені як перемір'ю». От, тому що росіянам, насправді, дуже потрібна пауза. Але про це ми зараз, ну, все послідовно спробуємо. Так. Так от, ну почнемо з того, власне, от як ти сказав, з пташиного польоту оцінимо, а де ми взагалі зараз перебуваємо. Що, а давайте так, от да, ми не в Ялті. Ну, це є факт. От ми з тобою зараз п'ємо каву, але ми її п'ємо в Києві. От, це характерно, каву п'єте вже тільки ви, пане Вене, бо я свою вже вижлуктав. Ой, старя. Це от факт-чекінг. Але вижлуктав не в Ялті ж теж, да? Ну, от, власне, да, не саме от в контексті цієї розмови ключове це, що ми п'ємо каву не в Ялті. На жаль. Але а давайте трошки просто оглянемось назад. Насправді ще не пройшло 2 років з моменту, коли наші вороги нам давали десь 5 днів, а наші найбільш вірні друзі, оті, що найбільше в нас вірили, давали нам до 5 тижнів. Більшість давали 2-3 тижні. І фактично суперечки велися про те, ми будемо героїчно партизанити як чеченці чи афганці, чи ми злимося як грузини. От, а третій варіант в принципі не розглядався, що ми взагалі-то будемо не партизанити, а абсолютно по-іншому воювати. А насправді ж, давай, знову ж таки, давай відверто, більше половини українців так само вважали, що якщо вже такі рашка попре по повній, то ну, в кращому разі ми героїчно загинемо. От, а тепер подивимось, де ми зараз під кінець 23-го. А під кінець 23-го, власне, чим ми не задоволені? Ми не задоволені тим, що Рашка змогла зупинити наш наступ. А Рашка сама страшенно цим пишається. От країна, яку ще 2 роки тому вважали над державою, от і армія, яка претендувала на 2-ю армію світу, вони зараз вважають величезним досягненням, що вони змогли зупинити хахлятський натиск. Да. От, і для того, щоб добитися цього величезного досягнення, їм довелось провести найбільшу мобілізацію після 1945 року. Я перевіряв, до речі, на жодну іншу війну, ні в Афган, ні в Чечню, нікуди. Ні Савок, ні Рашка не мобілізовували навіть близько стільки людей. Це найбільша мобілізація після от великого дембеля 45-го року. От, і от вони проводять найбільшу мобілізацію за століття, можна сказати, для того, щоб всього лише не дати нам себе повністю викинути за перебрик. То, ти розумієш, що ми з ними ролями помінялися? Але так, да, ми не дотиснули. Ми поміняли з ними ролями, але ми не дотиснули. І та й не наразі... могли ми дотиснути, не могли. Не могли. Оце найважливіше питання. Не могли. Ні, да, як ми могли дотиснути, от якщо вже ви, пане Євгене, згадали про цю статтю Залужного, знову ж таки, я згадаю статтю в Дивель. Ну ми ж ніби домовлялись на ти, стоп. Або я теж тоді приходжу. Ні, окей. Те, що пан Євген сказав, я глядачам кажу. От дуже 3, до речі, цікаві матеріали вийшли в німецькій пресі, і, чесно кажучи, набагато більш толкові, ніж те, що виходить дуже часто в Нью-Йорк Таймсах і так далі. От правда. В Більд, який дуже багато хто у нас помилково вважає, та ха-ха-ха, таблоїд, ребятки. Якщо хтось не розуміє, що таке Більд, папа вам зараз пояснить, що таке Більд. Більд – це найпопулярніше останні 50 років німецьке видання, яке має підписників більше 20 мільйонів німців. Це видання, яке, да, сіські там є на першій полосі, да, але це видання, яке має, напевно, чи не найкращі інсайди в Німеччині. До речі, нагадаю вам, в листопаді 21-го року єдине видання, яке публікувало повністю, з точністю до сантиметра, той план з усіма стрілочками, навіть з місцем, де висадить десант і так далі. План нападу на Україну – це був хто? Більд. Так от я до чого веду, mm-hmm. що і Більд, і Вельт зараз дуже цікаві матеріали випустили, де дуже чітко показано, що, ну, я не знаю там, хто остаточно приймав які рішення, де там наступати, як наступати і так далі, але... Що Валерій Залужний, а потім ще, кстати, американська преса написала, що є американська розвідка, вважала з самого початку, що в таких умовах великий наступ – це 50-50, м'яко кажучи, в плані успіху. А як могло бути по-іншому, якщо у нас нема літаків, переваги в повітрі, у нас ще не було ніяких ракет, нагадую, друзі, на момент травня-червня, у нас не було далекобійних ракет, росіяни вже навчилися... Та їх зараз небагато. М'яко кажучи, да. Росіяни навчилися, а зараз так вообще жесть, ребом боротися з нашими високоточними снарядами і хаймерсами в деяких моментах. Ну і? Де, із танків поставили відсотків так 25.
щоб не сказати, менше. Я зараз скажу точно, скільки. І що ж, друзі, ми хотіли досягти в таких умов? Я тільки не можу зрозуміти, для чого треба було накручувати ці політичні крики про ура, ура, ми ломим, гномся шведи. Чому не було зробити так, як зараз, коли ми кажемо, ребят, наше завдання не там, щоб уміріти за посадку, а знищити якомога більших російських солдат, як пише знову ж таки Більд. Так. А тепер вертаємося трошки назад. Звідки, власне, з'явились оці надмірні очікування? Це була, знову ж таки, стаття Залужного і Забродського, тільки у вересні минулого року, в якій фактично було оприлюднено задум нашого великого наступу. Те, що його було оприлюднено, в даному разі абсолютно не є чимось там гріховним, це не розкриття таємниці, тому що цей задум був насправді єдино можливим. От достатньо просто подивитися на географічну карту, і інших варіантів, ну, от тупо нема. Так. І, до речі, тоді ще не сидів Гіркін, він якраз дуже докладно для їхньої аудиторії пояснював, чому лінія Суровікіна будується саме там, де вона будується, чому насправді це єдиний можливий наступ для напрям для наступу ЗСУ, єдиний напрям, де їм треба дійсно до чогось готуватися і оборонятися. Так от, але всі пам'ятають, що було озвучено задум. Так. І що по цьому задуму ми мали почати наступати навесні, а не в червні місяці. Так. А десь так в березні ми мали почати наступати, а в червні ми мали заходити в Крим. Оце всі запам'ятали. Але чогось менше запам'ятали, що там взагалі-то в цій же статті було чітко перелічено, який ресурс треба, для цього треба. А там він був дуже детально описаний. 300 танків. Від 300 до 400 танків, 500 гармат, 700 бронемашин. І, до речі, це привіт союзникам. І, до речі, привіт українцям, 40 бригад піхоти. От, це я спеціально на цьому акцентую, бо чомусь це набагато рідше згадують, ніж про 300 танків. Люди. В результаті, а що ми мали? А в результаті на весну ми мали 15% від того, що попросили. А от ця цифра 25-30% от це доїхало аж до осені. Тобто нам, в принципі, дали третину від того, що ми попросили під цей наступ, і при тому розтягнули постачання на 9 місяців. А можете питання? От у мене найбільше, якщо чесно. Я політично розумію, літаки окей, довго, я навіть про атаки все розумію. Касетні боєприпаси. Чому їх дали тільки в серпні? Поясніть мені, будь ласка, я от повірте, ми зараз розкатаємо нашого Верховного от тільки так, але навіть без прізвища Зеленський, який там... А при чому тут він якраз? Вообще, от тому-то й справа. Да, чому не дати касетні боєприпаси? От я, чесно, оце питання... Як там елементарно, Ватсон, на жаль. Справа в тому, що світ живе не нашою війною, світ живе в своїй історії. І в цій історії ліві ліберали, зокрема Демпартія США, багато років боролась проти застосування касетної зброї. Це і так ще, слава Богу, це нам дуже поталанило, що вони не змогли все ж таки передавити американських військових і республіканців. І Байдена особисто самого. Ні, що вони їх не змогли передавити взагалі, щоб Америка приєдналась до заборони касетної зброї. А вони і таке просували. Слава Богу, що Америка хоча б не встигла. А, до речі, а чому європейці нам не постачають касетну зброю? Бо нема. Майже всі європейські країни з гуманістичних міркувань підписались під заборону касетної зброї. Ну і да, якщо ти плануєш тільки воювати десь там в Африці проти маджахедів, ну то, мабуть, ти можеш собі дозволити бути дуже добрим, гуманним білим паном, який не застосовує такі жорстокі методи. А війна, вибачте мене, проти переважаючої орди орків взагалі просто в їхній план ніколи не входила. Вони останніх 30 років вважали, що такого не може бути. Слава Богу, що Штати хоча б запасик зберегли, я так розумію, з прицілом на Китай. От, але так, довелось здолати оце страшне політичне саме лобі, і так і бути, почати нам постачати цю, ах, страшну негуманну зброю. До речі, росіяни використовують проти нас касетну зброю з першого дня цієї війни. От, пам'ятаєте по Харкову, буквально 25 лютого вже касетка пролітала по Салтівці і по Північній Салтівці. Рівно з першого дня цієї війни просто... касетні пішли тільки так. А нам нарешті в серпні цього року вони доїхали. Так, але, власне, тобто нам дали ресурси. До речі, я тут про це... небо повністю вороже. Що, в принципі, обнуляє всі натівські доктрини як такі. В дронах що... ми програли. Давайте скажемо ще одну дуже, дуже сумну істину, друзі. Ми, я не буду казати повністю, але на даний момент повністю, на даний момент програли війну дронів. По-перше, великий привіт Міше Фьодорову, армії дронів, United24 і всім іншим, виберуть слово самі, які розказують про те, які ми круті. А тепер хай хтось з них зараз приїде під Авдіївку чи на Куп'янськ і розкаже там хлопцям, які ми поставляємо з нашим проєктом Stenzor.net, дикі шершні, де ж ці дрони від держави особливо? Я про фіпівішки навіть мовчу.
Вибачте, ну просто ну, це ну, те, чим ми займаємося кожен день. Суто справедливості для навесну це ще було не так. На весну минулого року ще ми якраз по дронах вели. Ну, зараз наразі ми помінялись, на жаль, в цьому ролями, але, до речі, ну, якщо ми вже зачепили це питання, воно, до речі, найменше відіграло роль саме в тій історії, що ми розглядаємо. Як хоча сказати? Теж фактор. Вони бачили поле бою, пане Євгене, кожен сантиметр. Вони ні, все знали, куди, що, як. Ні, ну так це взагалі вся ця війна так відбувається. Ні. Ця війна абсолютно прозора, це, до речі, окремо, це унікальна війна в історії людства, це перша війна, де взагалі розвіявся повністю цей так званий туман війни, про який писав великий Клаузевіц. Він же ж мав на увазі під туманом війни, що ти знаєш свої сили, але не знаєш сили ворога. Так от ні, це перша війна, де обидві сторони абсолютно прозорі одна для одної. От видні от за кілометри, за дні, за години, і це, до речі, дуже впливає. Тобто, насправді, поняття секретні плани і військова несподіванка, воно практично обнулилося в цю війну, це окрема історія. Ніхто раніше в таких умовах не воював. Ну тут, принаймні, ми на рівних. От вони нам прозорі, ми їм прозорі. Так, але всі вертаємося до натівських доктрин. Хоча ні, от на секунду офтоп, от відступимо зовсім в сторону, okay. Просто знову ж таки в порядку деякого, скажімо, розгона зради, в смислі розвіювання зради. Справа в тому, що по дронах наразі дійсно росіяни нас переважають по випуску дронів, за деякими даними, в 6 разів приблизно. І це дуже суттєво. Але з цього інколи роблять дуже помилковий висновок, що в них взагалі по оборонпрому все так класно. Все в шоколаді. Це зовсім не так. Справа в тому, що дрони в цьому сенсі принципово відрізняються від будь-якої іншої військової продукції. Від патронів, снарядів, танків, БЕХ. Є одна ключова відмінність. Дрони повністю робляться з цивільних компонентів. І ми, і росіяни в одних тих самих китайських фірм купуємо абсолютно цивільні компоненти і збираємо з них військову продукцію. От і тому на це повністю не поширюється санкційний режим. От ніхто не заборонить росіянам купляти цивільну продукцію на Аліекспресі. От. А от на танки це вже не поширюється. А виявилось, що російські танки, виявляється, останні 30 років повністю вся електроніка була французька, а всі підшипники, от банально підшипники, всі були німецькі. І, а тут, упс, санкції. І з цивільного автопрому ти не заміниш. Абсолютно неробоча схема. Те саме зі снарядами, які воно ніяк поки не можуть наростити виробництво. Да, воно в них не таке вже маленьке, 1 100 000 на рік. Весь Євросоюз не спромігся нам за рік виробити 1 000 000 снарядів. Але враховуючи, скільки вони їх звикли витрачати. От. А звикли вони їх витрачати плюс-мінус 1 000 000 на місяць. Ну, трохи менше, але 12 мільйонів вони вистрілили на серпень цього року. Тобто за півтора року війни 12 мільйонів вони вистрілили. Це, тобто, це грубо виходить, що по 4 мільйони за півроку. Так от, якщо так витрачати, то 1 100 000 на рік продукція, це виявляється не то, що мало, а це такий снарядний голод, як вони кажуть. І оце вже санкції не обійдеш. Тут суто військові компоненти, складний технологічний цикл і так далі. Тому не треба по дронах думати, що в них взагалі в шоколаді оборонпром, а це дуже важливо нам для розуміння, що нам робити в 24-му році. Ну, у нас, да. Як у нас, розумієте, пане Євгене, я з вами погоджуюсь, але як адепт зради, я скажу от що, да, це все правда, а ми що виробляємо самі? Хотів прямо сказати, на повній залежності. Хоч Богдани виробляємо, слава Богу, нібито. До речі, якщо правда заявлена зараз виробниками про темп виробництва 6 на місяць, ну це дуже неплохо. Так, це не просто неплохо, це цезарів рівно стільки ж французи роблять. Це круто. От французька компанія Nexter робить 6 цезарів на місяць і пишається цим хорошим темпом. І в них там вже на кілька років вперед замовлення розписані. І коли ми в умовах війни налагодили 6, ну, насправді дуже близьких по характеристиках. От Богдан на місяць, це реально круто. Тобто, ні, досягнення є. Але ясно, що коли довелось стартувати практично з нуля, бо до того 30 років не те, що нічого не робилось, а навпаки ще шкодилось сюди, до тільки можна, то зрозуміло, що пройти цей шлях швидко неможливо. Тим більше, що є дуже критичні бувають компоненти саме. Це, до речі, те, в що вперлись і західні виробники. Зараз по всьому світу шалений бум закупівлі озброєнь. От питання з грошима на зброєвому ринку просто нема. От всі, в кого є зараз гроші, вкладають їх в зброю. І впираються саме в виробничі обмеження. Наприклад, та сама компанія Raytheon, це трошечки так найпотужніша ракетна компанія в світі. Коли нам віддали дуже багато стінгерів із запасів армії США, армія США сказала, окей, а тепер поновіть нам, виробіть нам, замість тих, що ми передали українцям. Так от компанії Raytheon пішло півроку на те, щоб в принципі почати їх знову виробити.
заробляти. І за ці півроку вони, зокрема, знаходили дідусів, які давно на пенсії, але які виробляли ці стінгери в далекі часи Рейгана. От вертали їх на виробництво, просили їх навчити молодих. От подібного роду речі. Тобто Захід просто давно не виробляв зброю в потрібних кількостях. Ну, до конвенційної війни, по суті. Так. Вони, от для порівняння, в нас поки не пішов зараз знов режим жорсткої економії, на жаль, пішов через Конгрес США. Але поки не почався режим жорсткої економії БК, ми цього літа витрачали 8 тисяч снарядів на добу. Для порівняння, річна норма армії Франції – 7 тисяч снарядів. От, оце до питання, чому нам не встигають виробляти достатньо. Бо наздогнати пропущених 30 років за один рік навіть західна економіка не здатна. Оце це дійсно складний технологічний процес. Але хороша новина в тому, що у орків з цим взагалі зовсім погано. От Захід то поступово наздоганяє, а в тих навпаки. От як не дивно, їхнім слабким місцем виявились не втрати по людях, на що ми насправді дуже довго сподівалися. От їхнім слабким місцем виявилися якраз не дрони, по яких ми були лідерами на початку цієї війни, але вони нас догнали. А от якраз старе класичне радянське залізо, воно виявилось слабким місцем, воно в дефіциті, і цим дефіцитом треба користуватися. Треба ні в якому разі не дати їм паузу якраз для поновлення оцих запасів. Ну це так, це вже ми так перескакуємо до стратегії на 24-й. Давайте, от, знаєте, я от єдине, що хотів вас спитати, пане Гене, дивіться. Тобто, ну от якщо ми беремо 20, ну от, давайте згадаємо, листопад 22-й рік, окей, закінчується Херсонська наступальна операція, і Харківська, коли, ну, по великому рахунку, нам просто не було ким їхати. Я вам відповідаю зараз абсолютно серйозно, що там в кількох містах великих, наприклад. Сватове і Кремінна. Да, чотири дні стояли порожні, без орків. Але у нас просто людей вже не було. А в нас не було людей туди завезти, саме окей, так. Окей, все зрозуміло. Я думаю, що через рік можемо цю правду казати. Я тоді мовчав, як риба, хоча уявляєш, як боляче було це знати. Ну, звісно. Коли там люди вибігали з прапорами, хотіли зустрічати наших, а зустріти було нікого. І тепер ми бачимо, що ситуація, у них вже починається велика мобілізація, вони спочатку кидають мобілізованих просто як м'ясо, щоб зупинити на нас, а десь з другої половини грудня починається їх наступальна операція під Бахмутом, і починається, тобто перший етап 23-го року – це Бахмут, само собою. І отут у мене питання виникає, тому що це, я бачу, вже виходить на рівень серйозних розмов військових експертів, тому я не є військовий експерт, я не можу це оцінювати, але багато хто з військових експертів закидає історію з Бахмутом в якому сенсі? Мовляв, що а для чого українська армія втягнулася в вуличні бої, причому саме з вагнерівцями, які були заточені під вуличні бої, конкретно під них, замість того, щоб відійти на висоти, там закопатися, тільки реально закопатися, не як мадам Ганна Маля розказувала про великі укріплення на Бахмуті, яких не було. Вона бреше. Вона просто бреше, як завжди. Я скажу більше, їх там зараз не особо. Власне. От, і типу, що ми втягнулися в цю м'ясорубку, причому багато хто називає винним напряму політичне керівництво, яке придумало, як там казала мадам Зарівна, успішний комунікаційний кейс «Фортеця Бахмут». На що ми змушені були кинути величезні сили, витрати купу ресурсів, яких потім не вистачило, в тому числі для того, щоб навіть з тими ресурсами краще провести ту наступальну операцію раніше. І от, власне, у мене питання. Як ви ставитесь до цього питання? Чи ви на боці тих, хто каже, що так? Чи, як кажуть інші, що ні, українська армія робила все правильно, тому що треба було сточувати цей наступальний кулак, і якби ми, типу, відійшли від Бахмуту, вони поперли далі. Вони однозначно перли далі, тому, це без варіантів. І перли б так само м'ясними штурмами. І, до речі, я б все-таки уточнив, що не були там ніякі вагнери заточені під вуличні бої. Це ти маєш на увазі тих вагнерів, котрі професіонали. Ну, звісно, звісно. Так вони там були в 3-4 ешелоні, а вони гнали толпу зеків. Власне, тоді компанії Вагнера дозволили набрати зеків в гулагу, і вони, власне, ними, ну, в прямому фізичному сенсі засипали наші позиції. Я там бачив такі зйомки, які, ну, я думаю, ніколи не будуть викладені в мережу, а може колись і будуть. То, власне, коли казали, засипали нас трупами, ну, це в даному разі не був літературний образ, це опис ландшафту. Суто такий от географічний. Так от, а тепер, якби ці трупи не лягли всі отам в Бахмуті, то вони б перли всі далі. Їх все одно десь би довелося зупиняти. Але ще один момент. Якби ми весь час при цьому відступали. Фактично, яка була альтернатива боям за Бахмут? Повторити літо 22-го року.
коли ми тоді в нас не було варіантів. Ми з боями лишали одне місто за другим і просто максимально намагались от покусатись, максимально намагались, щоб кожне місто їм дісталося дорожче, дорожче і дорожче. І в результаті вони так і сточились. От Лисичанськ став останнім містом, яке вони ще в нас віджали, але на цьому видохлись. І на цьому пішла велика пауза, яка далі перейшла в наш наступ на Херсон, на Харків. Продовжуємо розмову з паном Євгеном Диким. Я вас перебив на темі от якраз того, що на Бахмуті все одно десь би прийшлось цих уродів зупиняти. Прошу. Да, десь би все одно довелось. І так їх зупинили на Бахмуті, ну спершу на Солідарі, далі на Бахмуті. І ну, насправді, що далі відбулось? Вони витратили 10 місяців на Бахмут. Вони витратили порядка 100 тисяч особового складу, причому це не наші оцінки, я не беру там наші генштабівські, а це те, що, власне, сам Пригожин озвучив, що в них було загалом там 100 тисяч втрат, і з них 40 тисяч тільки 200. От 20 тисяч вагнерів, 20 тисяч регулярів. Це величезні втрати. І, власне, що сталося? Вони в цей час не могли наступати більш ніде. Їх вистачало тільки віджимати, дожимати Бахмут. Тим часом ми достатньо спокійно готувалися до цього весняного наступу. Якраз формували ті самі нові бригади, навчали їх на західних полігонах, витрушували буквально по одному танчику із союзників зброю і техніку. І, власне, брали час, зокрема, на це. І, дуже, ну, звичайно, ніхто не думав, що це буде не 3 місяці, а 9 місяців. Отут, звісно, союзники дуже підкачали. Але, ну і зрештою, насправді на війні, ну, війна це взагалі така страшна штука, там не може бути по-хорошому. А на війні є така страшна прагматична арифметика. Чиїх втрат більше? Так от, бахмутський рахунок, він в рази на нашу користь. Він саме дуже в рази на нашу користь, в 5-8 разів по різних оцінках. Ну і що логічно, ми були в обороні, вони наступали, притом наступали самим витратним по людях чином, яким тільки можна. Оця от руська трьохволновка, так звана, оце от м'ясні штурми. Тому, да, ну, я розумію, звідки оці сумніви. Справа в тому, що нашим захисникам там було дуже важко. Це я зараз так... Ну, вони були в пеклі, якщо коротко. Ну, Бахмут став м'ясорубкою. Це була жахлива м'ясорубка, в першу чергу, для російської армії. Але коли ти всередині м'ясорубки, з якого боку ти не був, це все одно жахливо. От тому наші захисники, і я, до речі, процитую одного мого друга, от ми з ним, дай йому зараз Бог успіхів, він зараз на Херсонщині. Так далі деталізувати не будемо, але він зараз на Херсонщині. Я думаю, ми всі розуміємо, про що загалом мова пропонувати. Так от, ми з ним позавчора обговорювали от статтю в New York Times про те, який жах отам на лівому березі. Ну, власне, тобто я спеціально хотів поговорити з людиною, яка от прямо зараз от знає, що саме там відбувається. От, ну, по собі причому знає, не з чиїхось слів. А він туди і сюди ходить постійно. Так от, він почитав оці там же ж посилаються на деяких бійців, які кричать, що це абсолютно суїцидальна місія, нас кинули там на вірну смерть, бла-бла-бла. Каже, знаєш, каже, люди різні. От, каже, ти пам'ятаєш, каже, що я минулу зиму в Солидарі воював? Каже, ну, блін, звісно, пам'ятаю. Так от, каже, от ми, каже, заходили в Солидар і робили свою роботу. Було дуже важко, але ми намочили купу орків, просто намочили купу орків. А каже, буквально в одній будівлі з нами були деякі інші бійці, які просто просиділи всю свою ротацію в підвалі і при тому весь час кричали, нас тут бросили на м'ясо. От, ну от люди, каже, різні, ну люди по-різному сприймають. От і тому так, треба розуміти, що наші захисники в Солидарії в Бахмуті були в пеклі. Але, ну, з моєї точки зору, це пекло було абсолютно виправданим. От мені здається, що воно абсолютно того вартувало. Окей, там, тепер чи давайте були, наш чи наступ. Були якісь окремі конкретні помилки, яких можна було не допустити, швидше за все так. Але, знову ж таки, тут є одна річ, яку не зовсім розуміють в цивільному житті. От в нас там зі школи ще малюється уявлення про війну, як про змагання якихось більш чи менш геніальних полководців. А це не так. Війна – це, за великим рахунком, величезне змагання у помилках. Обидві сторони роблять купу помилок. Але та сторона, яка зробила їх трошки менше, виграє війну. І після цього її описують, як нібито геніально. Окей, наш наступ. Давайте розберемо. Єдиний вступ в тому сенсі, що багато хто, знову ж таки, західних експертів, і не тільки пишуть про те, що цілком можливо, що наш наступ мав починатися аж ніяк не на Запоріжжі, а якраз таки на Херсонщині. Саме чому цим разі і підірвали, власне, греблю Каховської ГЕС, який повністю поламав той план, який існував. Отже, саме наш так. Наступ. Я повністю маю це підтвердити, просто це вже, здається, давно не секрет. Насправді, план А був той, до якого ми, можливо, зараз, можливо, дай Боже, зможемо повернутися.
Тобто ніхто не планував штурмувати лінію Суровікіна. От, власне, коли стало зрозуміло, що росіянам спершу дали час на велику мобілізацію, привіт нашим союзникам, далі їм дали час 9 місяців окопуватись, привіт нашим союзникам з постачанням зброї, але плюс привіт нашій мобілізації. Бо із 40 бригадами піхоти вийшла схожа історія, як і з 300 танками. От, ну, відсоток виконання був все-таки кращий, не 15%, як навесну було по танках, але ж насправді сформували десь половину від того, що планувалося. Так от, власне, ніхто не планував пробивати лінію, прогризати лінію Суровікіна, як це довелося робити. Ідея була в тому, щоб якраз зайти їй в тил. От висадка на лівий берег Дніпра, перекидання туди далі, от плацдарм, далі перекидання туди значних механізованих сил і удар потужний по тилах цієї південного групування, щоб лінія Суровікіна просто втратила сенс. От і, власне, росіяни тверезо оцінили, що в них не вистачає військ, щоб це стримати. Вони зрозуміли, що якщо тільки вже перші наші бійці висадяться на лівому березі, ну все, їм хана. І вони знайшли, ну, абсолютно злочинне, але з військової точки зору абсолютно виправдане, розумне рішення, єдине можливе в цій ситуації, вони підірвали Каховську греблю. І цим вони на кілька місяців повністю унеможливили оцей план А. І от тоді довелось переходити до плану Б. А чому? От в мене головне питання. Чи варто було взагалі тоді починати от те, що почалося там, окей, ну, Врем'ївський виступ, окей, може бути, ну, от саме Роботине, де вони нас чекали, де вони розуміли, що це найпростіший, найближчий шлях на Токмак-Мелітополь. Єдиний доступний, який лишився після того, як відпав плацдарм. І ми ж прекрасно розуміли, всі бачили, окей, зараз можна про це говорити, що, ну, вони там укріпилися, як могли. У них панівні висоти, ПТРК, дрони, ззаду арта, ну, тобто, ну, як? Ну, тобто, ну, все ж було очевидно. І, вибачте, ладно, бо у нас там була, як у радянської армії в 44-му році, там танкова РДА в 1000 танків, з яких ти втрачаєш 500, ну пофіг, тому що у тебе ще 1000 є. І парочку мільйонів в запасі людей. А коли у тебе, вибач, танкове, там пару бригад? Да. Фактично, на момент початку наступу нам доїхало бронетехніки приблизно на рівень одної американської бригади. Так от, в мене головне питання, для чого тоді треба було пертись, може треба було просто закопатися і чекати? Ну, закопатися і чекати – це взагалі достатньо погана стратегія. До речі, якраз в цьому сенсі подивись на орків, подивись на наших ворогів. Зверни увагу, вони ледь-ледь відбили наш наступ. І тут же побігли в Сибір. Насправді, ще не всюди навіть відбили, але одразу пруть в контрнаступ свій. І більш того, вони це регулярно намагались робити, вони так навіть наш наступ відбивали. Да. Це так звана активна оборона, да, от, да, ну і погодься, воно спрацьовує. Так. Тобто, так, насправді, на війні тривалі паузи – це от Перша світова. Це от дійсно привести до того тупіка, про який орки розказують, щоб змусити Захід припинити нам допомагати. Що от обидві сторони вже глухо закопались, жодна сторона іншу не може зсунути, і просто мільйони людей лягають оцих от на Західному фронті без перемін. І все. Ну, а ну, то тому насправді якраз наступати було треба. Треба. І, чи там? А інших варіантів не було. В усіх інших місцях ми просто не могли би наступати. А там ми, до речі, досить багато чого добились, як на те вже пішло. Почнемо одразу з ключового, чого ми добились. Я зараз навіть не про саму лінію Суровікіна, хоча. Отак, але ключове, знову ж таки, співвідношення втрат. От ми прихитрились воювати так, що при тому, що ми були в наступі, а вони в обороні, але втрати по людях в них в 2-3 рази вищі, ніж у нас. Не в 5-8, як було в Бахмуті, але в Бахмуті ми були в обороні. А тут ми в наступі, і вони втрачають вдвічі-тричі більше. А по техніці так там і до 5 разів доходить співвідношення. Ми взагалі влаштували саме по техніці ціле полювання. От ми спалили їм таку кількість техніки, що особливо арти. Саме так, особливо арти, що їхня оборонка не справляється, вони не встигають навіть по повнювати трати. От на танчиках це дуже легко показати. От в них зараз 20 умовно нових танків сходить з конвеєра за місяць. Ну, умовно нових, тому що насправді для того, щоб їх випустити, все одно частину деталей доводиться знімати з старих з консервації. Ну, то таке. Все ж таки 20 умовно нових танчиків вони випускають. І плюс ще 50 вони знімають з консервації зі складів. А ми за цей місяць спалюємо, знову ж таки, навіть не беремо українські дані, а беремо Орікс. От ми спалюємо від 100 до 150 за місяць. От 100-150 спалили, а 70 нових приїхало. І оця різниця між дебетом і кредитом, от вона плюсується кожного місяця, вона зростає. І в результаті вже на супутникових знімках ще літніх цього року, я більш свіжих просто поки не бачив, але на літніх знімках, там же ж ті танки, які на складах зберігання, вони під відкритим небом, вони під тентами стоять. Так от 40% звідти вже забрали.
Тобто ми за цю війну, за неповних 2 роки, ми спалили всі ті танки, які в них були в строю, на початок СВО, і ще спалили 40% отого величезного стратегічного запасу, який був аж на Третю світову. Це до питання, чи все в них в шоколаді, і чи насправді вони готові до війни тривалої на виснаження ресурси. Насправді брифують вони. От, і, зокрема, ми створили цю ситуацію саме своїм наступом. Якби ми їх в цьому наступі не перемелювали, то вони просто накопичували б сили, вони провели б ще пару хвиль мобілізації, от увели на секунду паузу на рік. От зараз кожного року в них мінус 150 танків плюс 70, так? Окей, беремо мінус 100, мінімалка. От в них все одно, тобто кожного року оця різниця – це мінус 30 танків. А якби ми рік взяли паузу, то це просто плюс 70 танків, які накопичуються кожного місяця. Тобто за рік це 800 машин, вибач мене, плюсується. От розумієш, в чому різниця між наступом і ненаступом? Це, до речі, до питання, що нам Нью-Йорк Таймс радить на 24-й рік просто закопатись і піти в глуху оборону. Ні, це фактично дати їм паузу. Це якраз дати їм поновити сили, накопичити оцей ударний потенціал, оці самі 800 танків, те саме по всіх інших видах. На жаль, в нас немає іншого виходу, як і в 24-му, саме продовжувати наступальні операції всюди, де ми це зможемо, і як тільки ми це зможемо. А інше питання, як саме їх проводити. І отут, до речі, якщо бути зовсім відвертим, то навіть прорив лінії Суровікіна, ми і так казали, що це в принципі план Б. Але це ще й план В. Бо спершу все ж таки спробували прорвати так, як домовлялись з нашими союзниками. Спробували прорвати так, як, власне, нас вчили натівські наші колеги. От саме, як ти кажеш, танковою ордою. Хай орди нам не дали, але принаймні на одній конкретній ділянці нам давали можливість прорватися нібито танковими колонами. А виявилося, що це не працює. А виявилося, що всі ці натовські доктрини, вони дуже класно працюють, коли спершу твоя авіація завоювала панування в небі. Спочатку ракетний удар масовий, Global Strike, потім у тебе 5 днів працюють всі види авіації, ну це я іракську війну раду, да? Потім ще раз ракети прилетять, потім ще штурмовики прилетять, а от тільки потім підуть твої танки. І ще й арта поб'є те, що там ще є, правда? От саме так. А коли, вибачте мене, ворожа авіація в 12 разів переважає нашу кількість? А гелікоптери, а ПТРК? От так. І в цій ситуації ми 4 дні провоювали по натовському. Понесли страшні втрати саме за 4 дні. Для порівняння, потім така ж кількість втрат була за наступний місяць. От на 5-й день перебудувались, на 5-й день, власне, було вироблено суто нашу українську, власне, оцю тактику цього наступу. Це наступ малими піхотними групами, але це не м'ясні штурми, як у орків, а це наступ малими піхотними групами при прикритті такої ж маленької кількості бронетехніки, але яка не преться вперед на мінне поле, а яка прикриває ззаду. От, грубо кажучи, повзе взвод піхоти, і взводник викликає по рації танчик, який їде ззаду за ним, каже, от в мене там попереду кулеметне гніздо. Погаси. І от танчик його розбирається, кулеметне гніздо, оп, піхота далі поповзла. Фактично ми стали використовувати бронетехніку в двох якостях. Як таку собі снайперську гвинтівку на гусеницях, ну і, звичайно, як івак-транспорт для поранених. От і все. Ми отак от обмежили роль бронетехніки, але в результаті ми зберегли і людей, і цю техніку. Так. Але так, виявилось, що все ж таки, не маючи переваги в повітрі, і не маючи навіть паритета по броні і по арті, ми ж не вступали весь час меншими силами, ніж орки. Так. Так от, при цьому ми і так прихитрились розібрати 1,5 із 3 ліній, так званої лінії Суровікіна. Але, да, на цьому видохлись. Виявилося, що прорвати сотні кілометрів мінних полів за умови, коли ворог контролює небо, це така не просто задачка з дірочкою, а це задачка, яку, в принципі, ще ніхто не вирішував. До речі, я тут процитую, ладно, ми тут сидимо з тобою, 2 таких пікейних бронежилета. Я взагалі, коли ти не пойми, хто, блін, диванне... Ну, так само, я ж так само. Оце сидимо 2 диванних експерта. Процитую Бена Годжеса. От трошечки так американський генерал, колишній командувач всіх сил США в Європі. Тобто людина, яка, власне, мала в разі чого вести велику війну у армії США. Він просто прямо сказав, що при тих ресурсах, які мали ЗСУ, його армія, тобто, ще раз так, армія США в Європі, просто навіть не почала б наступальні дії. А ми не просто почали, а досягнули дуже значних успіхів. І, до речі, коли ми зараз говоримо, що в нас є певні надії, саме так, обережні надії на наш плацдарм на лівому березі,
то він же став можливим зараз не тільки тому, що водичка висохла, розлив давно закінчився, а це стало можливим ще й тому, що за літо накрошили стільки орків, що їм зараз фізично нема ким зараз скинути звідти наших захисників. От вони намагаються зібрати там ударне угрупування, щоб скинути наш плацдарм. Для них це критично важливо, тому що їхні воєнкори прямо це називають бої на Херсонсько-Кримському направлінні. Правильно називають, да. До речі. Там 60 кілометрів до перекопу зараз від наших позицій. Так правильно так, називають. Да. Так я до чого? Так от вони місяць збирали перший раз угрупування, от наскрібали, як це називається, пасусєкам, щоб скинути наших морпіхів. Це угрупування пішло на кринки, огрібло, причому огрібло так, що от 104-ї десантної дивізії більше не існує як боєздатного підрозділу. І ті самі орківські воєнкори, які пару місяців тому дуже роділи, що о, командувати групою Дніпр поставили бойового генерала Тепрінського, от настоящого десантника, от тепер вони ж кричать, а, Тепрінського під трибунал, от загробили цілу дивізію, да, м'ясник, ну, ви, ну, вибачайте, що вони хотіли, русський генерал, як русський генерал. А що, були якісь інші? Все нормально. Тоді вони були не русскими, просто я тоді так скажу. Там Черняховський це був не русський, Ракасовський це був не русский. Нормальні генерали, навіть радянські, були чомусь не русскими, якось цікаво виходить. А той самий Суровікін, який, ну, принаймні, лінію імені себе побудував, ну, так, знаєш, маючи 9 місяців часу і необмежені абсолютно людські ресурси, ну, можна, можна доперти, накопати 3 лінії окопів і покласти між, між ними дефігамін. Ну, давай віддамо належне нашому ворогу все-таки. Ні, ну, але а інженерка? У да. радянської Ні, армії була ідеальна. Я просто про те, що якраз полководчицького генія тут не треба ніякого. Ну, не треба, але... Ну, елементарно зробив по підручнику те, що мав зробити. І, на жаль, він мав ресурс це зробити. Да. На жаль, ми працює. Не зробили багато де. Працює, так. От, бачиш, от кожного разу, я от, вибач, чому я зараз, коли кожного разу чую критику росіян, я от прямо починаю злитися. Тому що класно, якби ми це все робили. Коли кажуть, от росіяни нарили такі міста, а ми їх не нарили, чому досі? Ну, до речі, дивлячись, давай теж. От давай теж не в іншу крайність не впадати. Прошу. А давай все ж таки ми не будемо казати, що класно, щоб ми все робили як росіяни. Ні, все не от треба. Я не хочу, щоб ми хоч якесь місто брали так, як вони брали Бахмут. Ні, от не дай Господь. Я про укріплення. Ну, от, а укріплення, пане да. Гене, я ж а от, не... А от те, чому у нас досі немає трьох ліній оборони, а оце, да, оце величезне питання. Причому питання і до цивільного керівництва країни, і до військового керівництва все ж таки. Тому, ну, військове, що? А у нас є техніка військова для того, щоб, вибач, копати такі стоп. А хто копав лінію Суровікіна? Приватні цивільні, приватні будівельні компанії. Да? Що в нас кудись ділить приватні будівельні компанії? Оце і питання. От, тобто їм просто треба замовити. Хай навіть, припустимо, не будуть вони працювати на нулі. Але друга і третя лінія оборони – це глибокий тил. От чому там не задіяти було саме цивільні? Наскільки я розумію, до речі, саме зараз нарешті це якраз починають робити. Ну, а питання, чому тільки зараз? Ну, звісно, що краще пізно, ніж ніколи, але. Це, до речі, це питання, між іншим, не тільки про 22-23 роки. Це взагалі-то з 14-го року. От чому з 14-го року починаючи, власне, ми не окопалися? Я не знаю, у мене немає відповіді. У мене теж немає жодної адекватної відповіді. Ще хочу встигнути... Стіну Яценюка просто не будемо згадувати. Ні, так, стіна Яценюка, я абсолютно там не на захист Яценюка. Справа в тому, що дуже багато хтось думає, що там мова йшла про якісь ті. Там мова йшла про перекордонну таку стіну, як поляки побудували на кордоні. Сіточка, тобто це не, ну, навіть її, правда, це не на військові не було, нужди. Це мова йшла, тобто я його взагалі не захищаю в жодному разі. Я просто маю на увазі, що, ну, давайте ж не підміняти поняття. Стіна Яценюка це зовсім не те, воно й не могло тим бути. Як ти, блін, сіточки зупиниш танкову дивізію? Це взагалі не про укріплення, звичайно. Да, ну, це про, причому, ну, да. Я хочу ще встигнути з тобою про Авдіївку поговорити. Те, що зараз відбувається на Авдіївці, на Куп'янську, на Володимирську, ну, тобто вони зараз наступають фактично всюди. Ну, особливо Авдіївка, звичайно, і Бахмут, і Куп'янськ. Що там відбувається, і твої оцінки оцих уже скільки? Вже 2,5 місяці там ця теж мисорубка йде. Власне, ні, ну, Куп'янськ раніше. На Куп'янськ, вони, на Куп'янськ і на Лиман вони спробували поперти одночасно з початком нашого наступу, тобто в червні місяці. І абсолютно грамотно зробили. Оце якраз приклад дуже грамотного рішення. Вони абсолютно логічно прорахували, що в них достатньо людей для оборони лінії Суровікіна, і можна зібрати 100-тисячне ударне угрупування і зробити відволікаючий маневр. От в даному разі вони були геть не ідіоти, вони чудово розуміли, що ніхто їм не віддасть ні Куп'янськ, ні Лиман, що ніхто їх не випустить на річку Оскол, побудувати там нові оборонні лінії, задіяти Куп'янськ вузловий як потужний логістичний вузол. Ніхто їм цього не дасть, вони це знали насправді. Але вони дійсно зробили той програму мінімум, яку вони перед собою ставили. Вони
примусили ледь не половину тих бригад, які готувались для наступу на півдні, замість цього повести на Слобожанщину і посадити в глуху оборону. Тобто вони значну частину наших сил резервів скували там. Але, до речі, знову ж таки, це до питання, а було б в нас 40 бригад, а не 2 десятки, то вистачило б і туди, і туди. А так не вистачило. Так довелося розриватися в дві сторони. Інша річ, що в цю гру можна грати вдвох. Так. В них в результаті потім теж почався саме. От, до речі, отут треба дуже розуміти одну важливу річ до питання, де ми зараз перебуваємо. От з того, що ми зараз бачимо, дуже великі проблеми. Добре, що ми нарешті їх бачимо і чесно проговорюємо. І ключова проблема – це брак особового складу. Да. От, наприклад, те, що, на жаль, дуже ймовірно, що ми скоро залишимо Авдіївку. На жаль, дуже ймовірно. Ну, моя ставка, чесно кажучи, що це станеться ще до Нового року. От, це не докір захисникам Авдіївки, а їх просто мало. Да. І нема де взяти, ким їх посилити. Це питання навіть не до Залужного там чи там когось ще з генералів. Генерали воюють тим особовим складом, який вже вступив до армії. Це питання, власне, до нас, до українського тилу. Чому в армії не вистачає людей? І до мобілізаційних систем, яка була повністю зламана президентом Зеленським в серпні, оцим абсолютно, як в радянський час говорили, волюнтаристським рішенням, просто взяти нахрен звільнити всіх. Ну, тобто, про Борисова понятно, в Одеського воєнкома. От треба було прям всіх звільнити к чертям собачим, а потім отримати повний провал мобілізації, просто от повний, критичний провал. Ну, ти знаєш, я тут з тобою не погоджусь. Будь ласка. Ну, по-перше, історія з Борисовим мала такий резонанс саме тому, що всі чудово розуміли, що цей Борисов не один. Я тобі скажу навіть більше. Згадай, як розвивалася історія з Борисовим. У скромного одеського воєнкома виявляють дорогущу нерухомість в Іспанії, притом придбану вже під час Великої війни. Ну, здавалося б, ну, все абсолютно очевидно. Да? Що чорне, що біле, от, де яйця по 17. От, все абсолютно зрозуміло і просто, правда? Але ж якби при цьому його одразу зняли і віддали під слідство, а замість цього Міністерство оборони, тобто, власне, вся армійська вертикаль, спробувала його нахабно, цинічно прикрити. Так. Нібито провели перевірку, і перевірка не виявила порушень. Так. І от тоді психанув Верховний головком, і, вибач, але в даному разі я розумію, чому він психанув. Бо якщо, якби Борисов був один, пам'ятаєш, що старий радянський цей фільм, там ця пісня була, «Єслі хто-то кое-где у нас порой, чесно жити не хоче, а коли вся система за цього Борисова вписується, то, вибач, значить система прогнила знизу доверху. Це правда. І значить цей Борисов ділився з усіма, з ким треба, щоб його далі прикривали. Тому тут дійсно оце рішення дасть навання за тим. Але, а тепер ключове. Авдіївка, якщо ми залишаємо. Ні, давай все-таки тема мобілізації, вона важливіша. Так от, воєнкомів можна міняти 10 разів. І можна набрати абсолютно некорумпованих. І, до речі, дійсно багато зараз працює некорумпованих. Але питання в іншому. В нас проблема мобілізації – це не проблема воєнкомів, а її пробують зробити проблемою воєнкомів. Це проблема мотивації, так? Проблема ТЦК, не, проблема законодавства. Давай почнемо з цього. В нас є два величезних кривих місця в законодавстві, які заважають проводити мобілізацію. І поки Верховна Рада, як законодавча влада, не виправить ці два місця, ніякий воєнком чуда не зробить. А зараз від воєнкомів вимагають зробити диво, всупереч всьому. І вони, як вміють, так пробують це диво робити. І в результаті доходять до відвертих кримінальних злочинів. Вони погодяться, що викрадені людей прямо з машини, наприклад. Ну, це прямий кримінальний злочин. Це треш повний, це взагалі компрометує армію, це демотивує ще сильніше. Це жах реально. Але я розумію, чому у них клямочка падає. Я розумію, чому вони так психують. А тому, що їх змушують вирішувати проблему, яка на їхньому рівні, в принципі, не має вирішення. Верховна Рада має ухвалити закон, ну, з якому ключових має бути два пункти. Може бути низка додаткових, але ключових є два. Це перше, це ввести граничний термін служби навіть під час війни. Бо в нас зараз вийшла дуже класна штука. От частина людей одягнула на себе піксель, от, а ми всі решта умили руки, сказали, о, от тепер ви нам війноньку воюєте, от тепер ви нам принесіть переможеньку, а ми будемо як мантру повторювати «вірю в ЗСУ», навіть інколи будемо донатити, ми ж такі молодці. От, і слухати оцю заставку «Київстара», яка мене просто от вкурвлює, що називається. Особливо, коли він не працює. Та ні, коли працює. Ваш абонент розмовляє. Заради перемоги. Ні, та ладно, заради перемоги. Ваш абонент розмовляє. І поки він розмовляє, перемога наближається.
От оце ж треш насправді. Але українське тилове суспільство в 23-му році в цей треш повірило. Що ми можемо просто отак от з тобою пити каву, розмовляти по телефону, сидіти, вибач, на дупі, а перемога наближається. Ну, а так не працює. От в 22-му ми всі її наближали, кожен як умів. Хтось взяв в руки автомати в DivPixel, хтось ні. Але кожен щось робив, і тому перемога почала наближатися в наш бік. В 23-му ми спихнули все на отих хлопців-дівчат, які вже в формі. Ми їх фактично як списали, попрощались з ними, а самі, вибач, сіли на сідниці, розслабились і вирішили чекати, поки вони нам принесуть переможеньку. А так, на жаль, не працює. Це занадто велика війна, щоб її виграла просто одна перша хвиля добровольців та мобілізованих. Їх треба заміняти, бо вони, вибачте, зношуються. І їх треба взагалі просто посилити, їм треба дати набагато більше, ніж тільки заміну. Тому що ми весь час, нагадаю, воюємо меншою кількістю людей, ніж орки. Це може здатися парадоксом, бо всі вже знають цю цифру, що в нас мільйон людей в пікселі, 800 тисяч ЗСУ, 200 тисяч Нацгвардія та інші формування, а у орків на наших територіях, ну, по наших оцінках розвідки, 420-450 тисяч. Ну, до речі, Володимир Володимирович в своїй промові 600. Назвав більшу цифру, да, 615 він сказав, але менше з тим, хай навіть 400. Справа в тому, що їхні 400 – це воюючий контингент. Це, власне, 400 тисяч саме воюючої армії, з дуже близьким тилом. Сюди не входить вся тилова логістика, всі склади, весь транспорт, не входять частини на ротації, не входять всі там учебки, ТЦК і так далі, не входять навіть штаби вище полкового рівня, не входять шпиталя, не входять всі поранені і так далі. Це 400 тисяч воюючого контингенту. Наш мільйон – це всі. Це фронт, це північний кордон, на якому зв'язані значні сили, щоб він не став фронтом. Це, власне, вся логістика, склади, рембати, інженерка тощо. Це ТЦК ті самі, це учебки. І зрештою, це, ну, думаю, не менше сотні тисяч бійців, які лікуються вдома поранені. Коротше, але люди – це наше головне питання. Якщо не буде людей, не буде перемоги. Це такий висновок. Отож, це ключове. І знаєш, скажу зараз таку страшну річ. От уявляю, що там прилетить в коментах, але якщо для того, щоб наше суспільство прокинулось і зрозуміло, що треба мобілізовуватись, доведеться здати Авдіївку? Ну, значить, мабуть, така ціна питання. Значить, мабуть, якщо хоча б Авдіївка спрацює оцим холодним душем, щоб змінило ставлення до мобілізації, ну, от, значить, заради цього її варто. Так, але да, зараз вернемося до Авдіївки. Пане Євгене, дякую. Ні, у нас закінчився час. Дякую дуже за розмову. Це був Євген Дикий, науковець, доброволець і не військовий, але експерт. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось.